З вами програма «Акцент» і я, Наталія Семенченко, вітаю вас. Увагу акцентуємо лише на головному. Отже, аукціон нечуваних щедрот. Держава допомагає бізнесу, громадянам з іпотечним житлом та намагається відстояти майно боржників. Програма 579. Іпотечне кредитування та реструктуризація валютних боргів. Розбираємо із нашими гостями нюанси. Сьогодні в студії у нас Андрій Пузійчук, політична сила Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». І за традицією у нас запізнюється гість. Це буде Олексій Устенко, політична сила «Слуга народу». Отже, не гаючи часу, тому що три таких масштабних питання. Андрію, скажіть, будь ласка, що саме от сьогодні закінчується мораторій? Тобто, вже завтра банки зможуть відбирати житло у боржників по валютних кредитах. І начебто закон, який відстрочує дію зняття мораторію, ще має діяти, він проголосований в Раді, але не підписаний. Можете пояснити ситуацію? Що буде завтра відбуватися, як ви вважаєте? Доброго вечора, Наталі. Доброго вечора, шановні глядачі. Дійсно, був проголосований Верховною Радою два законопроекти, які, перший – це реструктуризація валютних кредитів, і другий – це законопроект, який накладує на мораторій на примусове відчуження майна. Голова Верховної Ради підписав ці законопроекти, і вони надіслані на підпис президенту. Тому, шановні глядачі, ми сьогодні розуміємо всі з вами, що чи буде можливість у банків забирати у вас житло, чи не буде, повністю лежить ця відповідальність на президента України. І ми будемо сподіватися, що він там сьогодні підпише законопроект, і завтра банки не зможуть забрати ваше житло. Що стосується законопроекту, які в ньому є позитивні речі, наша фракція «Батьківщина» і я особисто голосували за цей законопроект, в ньому є декілька ключових моментів. Тобто перший момент, що на сьогоднішній день фактично кредити, які були валютні, вони будуть переведені в гривневі. Раз. Друге. Є мораторій, який буде забороняти протягом 3 років позбавити громадян житло. Третє. В іншому законопроєкті є норма, що якщо це єдине житло громадян, і громадянин не може платити по графіку, то він буде виплачувати 50% від свого доходу. Дійсно, можливо, це не те, що очікували наші громадяни, але це дуже великий прогрес для того, щоб захистити інтереси наших громадян, особливо в кого це єдине житло. Ну, добре, а якщо президент все ж таки не підпише, і взагалі-то через, ну, тоді не завтра, а через 5 місяців виникне знову та ж сама ситуація. І тим більше, може, цей законопроект вас вже і не повернеться. Що робити громадянам? Далі, я от особисто і думаю, що громадяни все-таки сподіваються, що президент України відповідально віднесеться до виконання своїх обов'язків і підпише цей законопроект. Він дійсно може його заветувати. Там він може його якийсь певний проміжок часу не підписувати, та? Але я особисто не хочу допускати такий варіант. Ну, ви взагалі-то вдавалися до нюансів. Начебто банки все ж таки пішли на зустріч громадянам. Можливо, запровадити реструктуризацію. І взагалі мова йшла про те, що якщо не зняти цей мораторій, навіть може завалитися вся банківська діяльність. Адже борги люди, ну, взагалі фізично не можуть повернути. Але ті, хто їх не повертав до зняття мораторію, чекали на якісь зміни. От вони їх мають отримати. Тобто вони можуть реструктуризувати свої борги. Ви знаєте цю формулу реструктуризації? Що саме можна зробити? Закон передбачає реструктуризацію боргів на 10 років. Тобто щомісяця буде йти виплата відсотків і тіла кредиту рівними частинами. Тобто якщо у громадян вже наступив, у позичальників, термін погашення, то законом їм ще на 10 років подовжується термін погашення кредиту і погашення відсотків. Тобто ми сподіваємося, що це дасть можливість отримати доходи саме і оплатити за своє житло. Це перша частина. Друга частина – це те, що я вже зазначав, якщо позичальник має заробітну плату, яка не покриває його щомісячний платіж. Тоді, відповідно до закону, він буде сплачувати тільки 50%. Ну, умовно, в нього там 12 тисяч щомісячний платіж з відсотками, а в нього заробітна плата 8 тисяч. Тоді він буде платити не 12, а 4, і в нього будуть подовжені ці терміни.
Добре, у нас є, поки що до нас підходить наш гість, але у нас є сюжет, де є думка експерту з цього питання. Давайте його подивимось зараз. Під цей законопроект попадає 5-10% валютних займщиків, тому що там є ряд умов, які в цьому законопроекті. Перше, яке говорить про те, що на момент на 1 января 2014 года не должно быть задолженности по этому кредиту. Вот. Поэтому много людей, которые перестали платить ранее, да, до 2014 года, они просто сразу же не попадают под этот законопроект. После 21 апреля снимается мораторий о взыскании задолженности квартир, домов валютных заемщиков. Вот. Но по этому закону он продлевается на 5 месяцев. Те люди, которые не попадают, они могут лишиться жилья. Особенно те, которые имеют уже решение судов на сегодняшний день, они могут остаться, скажем так, без своего жилья. Почему? Потому что есть решение суда, уже у некоторых есть открытое исполнительное провадження, вот, которое сейчас государственная исполнительная служба начнет выполнять и начнет изымать майно у людей. По этому законопроекту, да, списываются штрафы и пени. Но я как сказал ранее, что под этот законопроект попадает мало заемщиков, там 5-10%. Вот. По информации от Национального банка, на сегодняшний день имеется где-то около 40,5 тысяч кредитов по валютной ипотеке. Но это те, которые еще находятся в банках, а те, которые были перепроданы пулами и коллекторам, их еще больше. Отже, ми продовжуємо, і до нас приєднався Олексій Устенко. Вітаю вас. Вітаю. І ми тільки що дивилися сюжет. Ну, перше питання, яке ми зараз обговорюємо, це про зняття мораторію. Як ви вважаєте, дуже коротко, будь ласка, підпише президент законопроект 4475, який проголосовано було у Раді? Ну, це ж законопроект, який ще йшов в моєму комітеті, в податковому, безумовно підпише. Тому що ми розуміємо, що є проблема валютних позичальників, які брали кредити в валюті, і особливо активно вони їх брали в 2006, 2007 і 2008 роках. І тому дійсно цей проект маємо підписати, тому що там не тільки мораторій продовжується, а ще й умови, як людям виплатити кредит. Ну, тоді ми це питання, тобто мораторій буде подовжено ще на 5 місяців. Ви впевнені в цьому? Впевнені на 100%. Шановні телеглядачі, завтра ніхто у вас не буде відбирати житло, мораторій буде продовжено. Принаймні, народний депутат Олексій Устенко впевнений у цьому. А ми переходимо до другого питання, адже у нас буде час потім через 5 місяців повернутися до цього. І так, іпотека. Андрію, скажіть, будь ласка, маємо вже ситуацію з боржниками, ну, по валютних кредитах. Принаймні, зараз пропонується іпотека у гривні, так? Але є така думка, що її, по-перше, не вистачить у тих обсягах виділених коштів для того, щоб забезпечити, ну, всіх нужденних громадян. Ну, і по-друге, що воно не буде працювати на тому рівні, який потребується зараз. Будь ласка. Да, я повністю погоджуюся з тим, що ви кажете, сьогодні існує дуже велика недовіра до держави. Фактично, цей кредитний пропозиція, іпотека під 7%, вона передбачає що? Компенсацію відсотків. Але кошти на компенсацію відсотків щороку закладуються в бюджеті. Бюджет в Україні приймається на один рік. На 2021 рік є передбачені кошти. Чи будуть вони в 2022 році, ніхто не може спрогнозувати. Тому що немає якихось спрогнозованих кроків від сьогоднішньої влади. А кредити видають на 20 років. І якщо в бюджеті 2022 року не буде компенсації, то позичальники повинні будуть сплачувати ринкову ставку. І це для відома громадян, у 2020 році середня ставка по іпотеці в Україні була 16,9%, не 7%, а в 2020 році вона майже 21% була. Тобто, і може трапитися так, що сьогодні отримавши під 7%, завтра доведеться платити 16 чи 17%. Ну, я поясню для телеглядачів, що компенсувати насправді діяльність банків буде держава. І в мене питання до Олексія. Скажіть, будь ласка, ну, з'ясуйте,
яких джерел держава матиме кошти на забезпечення цієї програми? І якщо ви знаєте, скільки саме виділили на цей рік для забезпечення цієї програми? Для забезпечення цієї програми, так само, як і для кредитування 5-7-9, загалом виділено 2 мільярди гривень. На цей рік? Так, на цей рік, на 2021. І чому ця програма важлива? З 2014 року в нас, на жаль, поїхало 5 мільйонів наших громадян. Хтось поїхав до Польщі, хтось до Чехії, хтось до Німеччини, хтось у Російську Федерацію. І у Європі вони мають можливості взяти доступне житло. Вони там мають майже безкоштовну іпотеку з невеликими відсотками. А чому люди, як правило, молоді виїжджали? Так, дійсно, хтось виїжджав, щоб самореалізовуватися, щоб знаходити роботу, нові можливості. Хтось виїжджав заробити на житло. Але, на жаль, та молодь, яка має будувати економіку України, яка має забезпечувати зростання нашої економіки і бути тим поштовхом для економічного росту, вони сьогодні будуть знаходити гроші, знаходити іпотечне кредитування за кордоном. Дуже важливо нам сьогодні залишити нашу молодь в Україні. Олексію, дуже праві, це важливо. Вас просто не було на початку. Я хочу сказати, що у нас не так багато часу, а питання такі масштабні. І тут просто дуже коротко не скажеш. Прошу уникати літературних зворотів, там, філософії, а чітко і по суті. Стосовно саме іпотечних кредитів. Ну, от, наприклад, ви знаєте, насправді, ту формулу, за якою видаються ці кредити, умови? Хто може отримати кредит? Власне, на кого вони розраховані? Угу. Сьогодні їх може отримати молодь і може отримати як під перше житло. Але і з ними є сьогодні проблема дійсно з видачею цих кредитів. І проблема, правда, існує. Нещодавно ми направили депутатське звернення на прем'єр-міністра України для того, щоб, по-перше, були прийняті підзаконні акти, а по-друге, для того, щоб ця програма вона трошки скоригувалася. Дуже важливо для того, щоб будь-яка родина з будь-яким достатком, якщо він нижче за середній чи середній, вони могли безпроблемно отримати цю недорогу іпотеку. Тому що важливо. Насправді, я трошки перерву. Насправді, я бачила цю формулу, я вам скажу, що там визначені тільки верхні межі стосовно доходу статків домогосподарств. Тільки верхня. І вона доволі немаленька. Тобто це не для бідних прошарків населення. Десятикратний розмір середньої заробітної плати по регіонах. І дуже важливо для того, щоб ми могли залучити в цю програму людей, в яких зарплата невелика, в яких зарплата 10-12 тисяч гривень. Я вам дякую, дуже важливо, але ж банки на це не підуть. Далі. А це держава має вже забезпечити, щоб банки пішли. 13-та, дивіться, тобто механізм повинен бути інший. І зараз цей механізм розробляється і запроваджується парламентом. Який повинен бути механізм? 13 квітня 2021 року був проголосований законопроект про наповнення коштами української фінансово-житлової компанії. Тобто передбачається наповнити коштами, і ця компанія буде купувати житло, фінансувати будівництво житла, яке в подальшому буде передано працівникам бюджетної сфери. Тобто, і що це буде відбуватися? Тут буде виключатися банк, буде виключатися кредитування, буде взаємодія між українською фінансово-житловою компанією, і яка передає квартири Андрій в лізинг, саме і лізингоодержувачем. Тобто працівник працює. Така програма працює в всьому світі. І в Україні вона працювала в 2019 році, забезпечувала житлом поліцейських і пожежників. Так, добре, я вам дякую за те, що ви наголосили про цю програму, але це буде у майбутньому. Ми зараз говоримо про те, що маємо зараз. Я повинна пояснити телеглядачам, громадянам, які у них є шанси на отримання цієї казкової іпотеки. І у чому відмінності, принаймні в умовах надання цього кредиту, ви можете пояснити? Тому що в мене є дані, що тих коштів, які виділила держава, вистачить лише на 5 тисяч родин. Чи може я помиляюся? Якщо брати по аналогії з тим, що було в державній іпотечній установі, то 2 мільярда гривень це вистачить в середньому там на 2 тисячі родин. О, я навіть помилилася. Тому цього однозначно недостатньо. Так? І ще раз повторюсь, що питання компенсації відсотків, воно може
поставити громадян в майбутньому залишити віч-навіч з банком. То сьогодні, на превеликий жаль, от монобільшість, сьогоднішня влада створює такі недолугі механізми, які завтра будуть створювати проблеми. Чому? Якщо не буде компенсації відсотків, Олексій, людина залишиться віч-навіч з проблемою. Коли воно ж в Європі функціонує так само, кожен рік держава виділяє кошти в бюджеті для того, щоб гасити відсотки. Питання для того, чи не майбутніх урядів, так, це питання довіри до держави. І питання до того, щоб держава протягом кожного року виділяла достатньо грошей для того, щоб в нас могли компенсуватися ці відсотки. Шановний колега, це важливо. Така програма. Але дивіться, така програма, а як ви хочете, існувала, щоб зразу держава купляла квартиру, чи одразу банкам платила гроші? Наскільки тоді хватить нам квартири? Пане Олексій, на тисячу родин, пане на 500? Така програма, яку ви намагаєтесь започаткувати, вона працювала там у 2010-2014 році. Скільки у нас тоді було видано кредитів? Послухайте уважно. Людям також обіцяли компенсацію відсотків. Там і компенсували така ж сама система. Фонд содействия молодіжному жилищному строительству компенсував відсотки банкам один рік, а потім людей покидали. Один рік компенсували, потім покидали. Ну, так, зрозуміло, і це те ж саме. Ну, і це погано, так, і нема довіри так до держави. Так само, чому в нас вакцинація, ви вже наприклад, погано йде. Влада. Тому що 30 років держава обманювала людей. Олексій. Дійсно, і наша задача сьогодні цю довіру завоювати. Олексій. Так, ми робимо все, і президент робить все для того, Олексій, щоб довіра в принципі, роки до державних інститутів вона відновилася. Ну, добре, ви намагаєтеся усе зробити для того, щоб завоювати довіру громадян. Ви починаєте з маленького. Отже, дійсно, кошти, які виділені на цю програму, вони мізерні. Їх не вистачить, ми тільки що почули. Так, треба це більше. Такий більш популістський крок, але я попросила ще кілька хвилин тому, поясніть, хто може отримати навіть ці 2000 родин, хто з них на яких умовах може отримати те, що знаю я, воно унеможливлює отримати житло для бідних прошарків населення. Це неможливо. Тому що там відсотки потрібно буде сплачувати від 14 до 16 тисяч гривень щомісячно. Тобто ті, хто отримує навіть середню зарплатню, вони не можуть собі дозволити цього. Будь ласка, я хочу, щоб ви це прокоментували. Я розумію ваше питання. Дивіться, на перше питання з приводу того, наскільки хватить родин. Так, недостатньо. Це хватить близько 2000 родин. Дійсно, недостатньо. Але для того, щоб ця програма запустилася, для того, щоб хоча б було 2000 квартир, потрібно цю програму розпочати. Для того, щоб подивитися, які є механізми. Для того, щоб все це відпрацювати. І, до речі, оце і є нагальне питання з приводу того, бо я знаю, що от мої знайомі, хто звертався за іпотечним кредитуванням недорогим на квартири 30-40 квадратних метрів, вони саме стикалися з проблемами того, що великі відсотки. 18 тисяч, наприклад, нарахували платежі раз у місяць. І це забагато. Програма, вона буде коригуватися. Дійсно, тому що якщо до 14 року в нас ж працювало молодіжне кредитування, там був пул застройщиків, які тільки могли там участвувати. Там дійсно була програма, вона не була такою чистою, прозорою. Якщо сьогодні ми вибудовуємо прозорі механізми, то дійсно по ходу шляху вони мають коригуватися. Я вам ще тільки додам до цього, що вже я озвучила, що протягом 20 років після повернення тіла кредиту родиною буде сплачено від 1,1 мільйонів гривень до 1,4 зверху цієї суми. Це справді для більш-менш заможніших громадян. Я маю ті ж самі цифри, схожі, що у вас. Якщо от українська родина, Олексій, отримає 1 мільйон... Я знаю цю проблему, я ж кажу, що ми це звернення направили з приводу того, що програма... Якщо українська родина отримає 1 мільйон гривень кредиту, то за 20 років при відсотковій ставці 16% потрібно сплатити 2,5 мільйони відсотків. Угу. Мільйон коштує квартира і 2,5%. Тобто, що ви людям пропонуєте? Ну, з цього 2,5 мільйони буде компенсувати частину держава кожен рік. Що ви пропонуєте? Тобто, ви пропонуєте... Кожен рік буде ці відсотки компенсувати держава. От що ми пропонуємо. З приводу великих платежів, які будуть кожен місяць, так, я тут погоджуюсь, платежі завеликі. Треба робити так, щоб для родини це коштувало не більше, ніж 300-400 доларів у місяць, тому що ми розуміємо, що і 300-400 доларів в місяць для багатьох родин це буде забагато. Тому програма буде коригуватися. Але ми маємо, щоб запустити. 400 доларів для українського лікаря зарплатою 8 тисяч? Не для українського лікаря. А для кого? Для людини, яка проживає в Києві.
якщо це, наприклад, підприємець, чи, наприклад, людина, яка працює в корпоративному секторі, чи на державній дислужбі, для лікаря мають бути, в принципі, інші соціальні програми. Так само, як було в нас для поліцейських, і так само, як в нас було для інших верств населення. Ну, для лікарів, тим паче в цих умовах, в принципі, має бути інша програма. Тому що на швидкій допомозі сьогодні лікар отримає 12 тисяч гривень. Це з усіма доплатами. Добре, я тільки додам до того, що ще не прозвучало про іпотечні кредити за пропозицією влади на сьогоднішній день, так це те, що потрібно ще внести 15% застави. Да, 15%. І це теж мало хто собі може дозволити. А ми переходимо до третього питання нашої сьогоднішньої зустрічі. І так, кредитна програма 5-7-9. Олексію, давайте почнемо з вас. Ви трошки спізнилися. Угу. Що ви можете сказати? Вона дійсно виконує ту функцію, яку мала б виконувати? Ну, давайте розділимо це питання на докарантинний період і післякарантинний період, і питання карантинного періоду, який в нас сьогодні є. Так, кредити сьогодні видаються. Чи активно видаються? Ні. Чи є великий попит за дешевими кредитами? Ні. Також нема. Ми бачимо, що в нас багато підприємців сьогодні знаходяться в локдауні вимушеному, тому що в нас коронавірусна епідемія. Ну, до речі, там є умови також, як і так само там є певні умови, які має виконувати. Там має бути певний оборот. І дуже погано, що в цій програмі сьогодні немає інвест-кредитів, ті, які працюють на заході, що вони недобре виконуються. Що таке інвест-кредити? Інвест-кредити – це стартап, коли ти приходиш з ідеєю, з нормальною пропозицією, і банк видає тебе під це фінансування. Ця програма 5-7-9? В цій програмі, на жаль, такого немає. Але у програмі 5-7-9 для діючих підприємців, які сьогодні мають певний оборот за минулий рік, вони можуть отримати недорогі кредити, які потім вони будуть використовувати. Стартапери. Ні, на розвиток бізнесу. Але ми маємо робити так, і, в принципі, ця програма, вона планується розширення разом з Дія Сіті і з проектами, з IT-проектами, для того, щоб в нас було повноцінне кредитування саме таких стартапів. Ну, вона має цілі, вона має. Що наразі відбувається? Можете коротко прокоментувати з цією програмою? Тому що там не зовсім відбувається те, на що вона була розрахована. Я зараз повернусь до програми. Олексій, в минулому році Верховної Ради був проголосований закон, уже закон, де виділені гарантії на 5 мільярдів гривень, вдумайтесь, на 5 мільярдів гривень покриття кредитів не забезпечених. То що відбувається? Сьогодні комерційні банки видадуть 5 мільярдів гривень кредитів, по яким гарантія держави. Коли я задавав заступнику міністра фінансів питання, я кажу, скажіть, який відсоток повернення кредитів по держгарантіях? Не більше 10%. Тому от велика біда. Я вас трошки перерву. Ми маємо перерватися на кілька хвилин. Отже, усі таємниці програми 5-7-9 побачите за кілька хвилин після реклами. Дуже в нас була цікава розмова під час реклами. Ми з'ясовували, хто у нас на чому йде заробляє. Навіть, я думаю, потрібно знімати цей процес. І я хочу передати слово Андрію все ж таки про програму 5-7-9. І зразу ж зазначу. От я не спитала у вас, але я маю вашу передвиборчу програму вашого об'єднання «Батьківщина», де ви гарантували іпотечні кредити за ставками не більше трьохрічних, але це чомусь не відбулося. Мабуть, ви вже знаєте чому. Я до чого? Без політики і політичного піару. 5-7-9. Без політики і політичного піару. В нас був новий курс, де є виписана програма розвитку країни, яка надала б можливість 5-7-9. Забезпечення те саме все. Те, що стосується 5-7-9, ми сподіваємося, що будуть розроблені державою додаткові механізми, де будуть надаватися реальні кредити, і наш маленький бізнес, українські підприємці зможуть отримати реальні кредити. І «Батьківщина» готова долучитися, фахово долучитися для напрацювання таких змін. Ви тільки сподіваєтесь, її ще нема. Тобто ви не вірите в цю програму? Програму яку? 5-7-9. Вона сьогодні не ефективна. Все, дякую, тобто, будь ласка. Ми говоримо покращити ефективність. В будь-якому випадку вона сьогодні працює, буде ефективніше працювати. Але ж вона не виконує свої функції, вона реструктуризує борги. Після карантинних, я думаю, обмежень вона запрацює наповну, вона буде коригуватися і дійсно потрібно, щоб наші підприємці мали можливість отримати невеликі кредити, тому що під невеликі відсотки, точніше, кредити під невеликі відсотки,
тому що ми розуміємо, що ми маємо залишати тут людей. І наші підприємці залишаться тут, якщо вони будуть мати доступ до дешевого кредитування. Ні, ви все вірно тільки говорите. В цьому випадку. Але питання в тому, що я ще раз кажу, що зараз дуже важко оцінити, чи повністю, чи до кінця працює ця програма. Які є конкретно мінуси, тому що, на жаль, в карантинний період ці кредити не активно беруться. Тому вони беруться дійсно активно, і навіть знаємо, яка галузь більш за все потребує таких кредитів, принаймні використала половину їх. Це сільське господарство, начебто нічого поганого у цьому немає, але підприємства все ж таки забезпечують свої боргові зобов'язання, які були, а не розвиток бізнесу і підприємництва малого відбувається в Україні. Це як висновок із сьогоднішньої програми, але ми дуже змістовно, хоча й коротко, оглянули усі три питання. Отже, дивіться акцент три рази на тиждень, коротко і по суті.